Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, сердечно вітаю вас від себе особисто та від імені отця Ненада Краячича, як і тут разом зі мною, директора Карітасу нашої Крижевецької єпархії, які присутні разом зі мною. Передаю вам щирі вітання і миломолитовну підтримку від усіх вірних греко-католицької церкви в Хорватії та від цілого хорватського народу. В першій черзі я би хотів вибачитися, бо моя мова рідна є хорватська мова. Я трошки українську говорю, і тому вибачте, що я зроблю будь-яку помилку в цій проповіді. Наш хорватський народ надзвичайно близький з українським народом, насамперед через подібну історію, яку переживаємо теж через нашу християнську віру, а також через нашу слов'янську мову і ментальність, які ми успадкували. Ми прибули в Україні, в Львові, з дружнім та гуманітарним наміром. Наш єпархіальний Карітас разом з товариством, яке називається «Добродобрим», за допомогою численних доброчинців від початку Великої війни в Україні збирає і пересилає гуманітарну допомогу для поранених, сиріт та інших потребуючих в Україні. До цього моменту ми зібрали та пересилали в Україну гуманітарної допомоги більш ніж на 6 мільйонів євро. Найбільше ліків, продуктів, одягу, засобів гігієни, допомоги для інвалідів та іншого. У розподілі цієї допомоги нам, між іншим, допомагають наші отці Василіани, з якими ми протягом років дружимо і братейські підтримуємо. Тому щиро вітаю наших дорогих друзів, отця Корнелія Ремака особисто, з яким я знайомий вже 25 років. Він мій колега і товариш за студентських років. Тому я також вітаю отця протоігумена Івана, ігумена Веніаміна і всіх отців Василіанів, які живуть і працюють тут, у цій провінції. Своїми власними страданнями ми не можемо змінити течію історії світу, але можемо, бодай декомусь, вчинити життя легшим і в важких хвилинах допомогти. Теж показуємо таким способом, що у важкій ситуації ви не залишилися самі, але маєте братів і сестер, які поряд з вами. Сьогодні ми слухали, браті і сестри, Святому Євангелії про юнака, якого переслідував демон, який кидав його в огонь і воду з наміром його знищити. Коли вже не могли знайти жодної допомоги, його батьки приходять до Ісуса і просять Ісуса про допомогу словами: «Якщо можеш, допоможи». Тоді Спаситель усім присутнім докоряє через їхню невіру. Ми, люди, самі часто схильні впадати в різноманітні крайнощі. Деколи ми добрі, деколи злобні. Часом чиняємо одну помилку, а тоді знову іншу, ще гіршу. Часто ми подібні до цього юнака, якого злий дух кидає ту воду, ту вогонь. Коли потрапимо у безвільні, тоді починаємо плакати і скликати до Бога: «Якщо можеш, до Господи, поможи». Людина схильна забути святе Євангеліє, схильна забути Христа і самостійно мандрувати своїм життям і світом і впадати у різні негативні крайнощі. Коли нам стане вже нестерпно, тоді звертаємося до всемогутнього Бога про допомогу з мольбою: «Якщо можеш, допоможи, Господи, мені». Ісус у сьогоднішньому Євангелії пояснює, що людина, яка має бодай дрібку щирої віри, може здобути великі речі у житті. Слово «віра» у тому смислі визначає довір'я. Стосунки між Богом і людиною засновані на щирому і необмеженому довір'ї. Ці стосунки можемо найкраще провіряти з відносинами
дитини, порівняти з відносинами дитини до своїх батьків. Дитина має цілковите довір'я до своєї матері і батька. Усе, що батьки кажуть, дитина зробить, тому що безмежно вірить своїм батькам. Вона відчуває впевненість. Наш Небесний Отець якраз бажає пробудити в нас саме таке відчуття довір'я і впевненості. Він бажає, щоб наше відношення до Нього було відношенням з довір'я і любові. Господь бажає, щоб наші людські взаємні були також засновані на любові і довір'ї. Мати довір'я до Бога значить те саме, що і вірувати в Нього Бога. Такі стосунки розбудовуються з часом, не викидають відразу. Необхідний досвід взаємної підтримки і любові. Потрібно досвідчити численні хрести, багато падіння в гріх, але багато й покаяння і прощення, щоб здобути щирі відносини довір'я до нашого Небесного Отця. Через свого Сина Ісуса Христа Бог показує нам, наскільки велика Його любов до людини. Бог своє безмірне довір'я показав, коли послав свого Сина в світ. Через зачаття і народження нового людського життя, нової людської особи, кожної нової дитини, Бог також безперестанно показує своє величезне довір'я до всіх нас людей. Тому наша християнська віра повчає, що людина та її життя є чимось найдорогоціннішим у Божих очах. Одним з найкращих прикладів живої віри є святий священномученик Йозафат, архієпископ Полоцький. 400-ліття його народження для неба і вічного життя ми визначаємо цього року. Він був чоловіком, який всім своїм єством старався про єдність Східної і Західної Церкви. Також це підтвердив своєю кров'ю. Він випередив всіх нас, його ідеї про єдність Сходу і Заходу ще дуже актуальні і в наш час. Противники єдності церкви вбили святого Йозафата 12 листопада 1623 року, коли йому було 43 роки життя. Він молився за своїх кривідників, кажучи: «Ви бажаєте мене убити, але я вас все одно ношу у своєму серці і молюся за вас». Цей святий чоловік, єпископ Полоцька, завершив своє християнське побожне життя, проливши кров як мученик. Молимося, щоб його святі молитви заступилися за нас грішних, щоб для нас від всемогутнього Бога вимолив прощення гріхів і багатої милості, міру у світі, а особливо в Україні. Браті і сестри, ми свідками важких часів у світі, особливо ви, які живете в Україні. Ваша країна страждає через страшну війну, і багато людей стали жертвами тим чи іншим способом. Багато хто загинув, багато поранених, біженців, багато хто втратив свої ближні. Ми даруємо вам свою гуманітарну і духовну підтримку. Ми молимо за вас, щоб Всемогутній Бог потішив всіх замучених матерів, бабусь, дочок і синів, які втратили свої батьки чи браті, які постраждали члени сім'ї чи родини, сусіди чи друзі. Нехай Всемогутній Бог дарує вам своє утішення і підтримку. Але прошу, дорогі браті і сестри, щоб і ви молилися за нас, особливо за нас у західноєвропейських так званих цивілізованих країн. Бо окрім трагедії війни в Україні та інших країнах по світу, існує ще одна дуже темна річ, яка відбувається в світі. Ми є свідками, особливо в країнах західного світу, великого випаду від віри. Люди добровільно віддаляються від Бога, не шанують людського життя,
похилих віком і ненароджених дітей. Аборти та евтаназія – це сатанські ідеї і програми, якими сатана хоче цілковито утвердити своє царство у цьому світі. Вони постали європейськими буднями. В християнські погляди на світ, в якому людська особа – це святиня, а людське життя безцінне, постають чимсь старомодним і виникають з пороби уснуних їх з людське життя і ментальності. Ми є свідками, що в комуністичній системі та нацизмі людська особа не мала жодного значення. Ціною була тільки сама система. Особа не вартувала нічого. Такий світогляд довів до страшної трагедії, як Голокауст або Голодомор в Україні. Попри те, виникає ще і гендерна ідеологія, яка повністю знищує образ християнської сім'ї, і які не існує роль та послання чоловіків і жінки, ані батьків та матерів. І створюється якась сурогатна, нібито сім'я, яка буде існувати на засновках зла і ніколи не зможе стати колескою життя, а навпаки вона стане колескою смерті. Дорогі браті і сестри, коли я був молодий, часто їздив в Україну і саме в цьому храмі звертав до Бога свої молитви 25 років тому. Те, що втягнуло мене в цю країну, окрім прекрасної культури і традиції, була велика віра тутешніх людей в Бога, яка для мене, тодішнього молодого студента з Хорватії, навдала життєве натхнення. Паломниця у святі місця України, чудові храми, наповнені побожними людьми, які моляться, сповідаються і причащаються, співають молебні акафісти, це те, що мене надихало і що я хотів віднести звідси у Хорватію. Браті і сестри, найважливіше від цього є зберігати, плекати вашу християнську віру, живого і воскреслого Ісуса Христа. Їх берігайте, бо вона є найбільшим скарбом, який маєте. У ній виховайте свої нові покоління. Вона є скарб, який вам ані війна, ані будь-яке інше зло ніколи не зможе відібрати. Оцей народ український виріс на кістках мучеників і святих. Тому прошу вас, найбільше від цього на світу зберігайте свою віру. Вона даватиме вам силу для життя, надію на майбутнє і радість у ваших взаємних, а врешті, наприкінці віра принесе вам і вічне життя у Царству Небесному. Амінь. Слава Ісусу Христу!